Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 30 травня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні з 10 до 17 години у Хмельницькому вода з крану буде непридатна для вживання та приготування їжі. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, це пов'язано з плановою промивкою та з незараженням водопровідних мереж міста хлором. Київ, Житомир та Дубно відвідали учасниці Всесвітньої мотоциклетної жіночої естафети за два дні перебування в Україні, розповідає амбасадор естафети в Україні Олена Пухова. Учора 9 байкерш із Австралії, Канади, Латвії, Румунії, Бельгії та України перетнули кордон Вінницької та Хмельницької областей. Байкерші ночували у Хмельницькому, вже сьогодні вирушать до Кам'янця-Подільського. Справа в тому, що це саме естафета, це не пробіг, це не марафон. Ми міняємося постійно і передаємо естафету від однієї країни до іншої, від однієї дівчини до іншої. І таким чином в Україну заїхало більше насправді дівчат з різних країн, але частина з них приїхала лише день і повернулася додому. А в попередніх містах до нас приєднувалися українки, хтось їхав день, хтось буде їхати далі. Дівчата-райдери є, нас багато. Ми маємо свої потреби в екіпіровці, в певній, в якихось для мотоциклів девайсах. Хмельниччину байкерші відвідали на 93-й день естафети. Аби дістатися обласного центру, учасниці подолали найдовший відрізок шляху за весь час перебування в Україні – понад 550 кілометрів. Більше про всесвітню жіночу мотоциклетну естафету та її учасниць дивіться сьогодні в наших наступних випусках новин. Спортивно-туристичну мапу Хмельницького презентували в обласному центрі. Розробили її учні гімназії номер 2. Працювали над створенням 2 місяці. Мета проєкту – популяризувати здоровий спосіб життя серед хмельничан, розповідає керівник проєкту Артем Барабаш. За його словами, наразі створили сайт, де можна ознайомитися з мапою. Тому що спорт – це модно, і всі хочуть цим займатися, і це є дуже актуально у наш час. В нас у Хмельницькому їх налічується дуже багато, якщо брати всі спортивні майданчики та великі споруди міста. Зараз на нашій карті їх налічується близько 70 штук. І ми будемо працювати далі, щоб заповнити всю Хмельниччину, щоб кожен бажаючий міг знайти своє місце для заняття спорту. Основне завдання було створити такий сайт, в якому буде розміщено всі спортивні споруди, майданчики і стадіони нашого міста Хмельницького, для того, щоб їх було зручно знайти. Ну, інформація була зібрана нашими засідниками, і я отримав її всю для того, щоб організувати і згодом внести на сайт. Це другий проєкт, який розробили учні Хмельницької гімназії номер 2, розповідає директор комунальної установи «Молодіжний центр» Владислав Гребенюк. Наразі працюють над створенням третього. Але ті проекти, які ми спільно плануємо проводити, вже є декілька таких, не знаю, чи можна так назагал оголошувати, ідей протягом літніх канікул. І ми намагаємося різнопланово молодь збирати тут, обмінюватися думками для того, щоб той вогонь, який вони приносять в собі, мати можливість розпорошити більшій кількості і звернути увагу хмельничан, підлітків, школярів, студентів, працюючі молодь, що тут і зараз ми можемо творити своє майбутнє. Із 11 спортсменів Хмельниччини четверо стали призерами чемпіонату України з марафону на байдарках і каної в Вінниці, повідомляє президент Федерації веслування на байдарках і каної Хмельницької області Віктор Флерчук. За його словами, змагалися спортсмени 3 вікових груп – юніори, молодь і дорослі. У кожній віковій групі була своя дистанція. Дорослі долали 32 тисячі метрів водою на човні та суходолом з човном, молодь на байдарках – 26 тисяч метрів, на каное – 23 тисячі метрів, юніори мали дистанцію – 18 тисяч метрів. Найбільш вдаліше за збірну команду Хмельницької області виступили в байдарках-двійках – це Флорчук Костянтин і Мельник Микола серед юніорів. Вони на дистанції 18 тисяч метрів посіли 3 місце. А також юніорки в байдарці-двійці – це Кушнір Ірина і Ріані Єлізавєта – теж посіли 3 місце, бронзові нагороди вибороли. За словами Віктора Флерчука, решта спортсменів Хмельниччини посіли 5, 6 та 8 місця.
Президент обласної федерації каже, веслувальний марафон ускладнювався погодніми умовами, ручким вітром та високими хвилями. Тепер, каже Віктор Флорчук, 9 кращих веслувальників області готуватимуться до чемпіонату України з веслування на байдарках і каное, який стартує 12 червня в Дніпрі. На цих національних змаганнях відбиратимуть сильніших спортсменів для участі в чемпіонаті світу. Буде на гладкій дистанції, тобто відбиратися на чемпіонат світу будуть кращі спортсмени. З 12 по 16 ми їдемо. Від нашої області поїде 9 спортсменів і 10 тренер. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок». Ми ж з вами зустрінемося за півгодини.